Тема 15. -та. Українські Землі у складі Російської імперії у другій половині 19 століття. Параграф 5. Братство ТАРАСівців. Його роль у розвитку українського національно визвольного руху. Наприкінці ХІХ століття в українському русі серед молодих інтелігентів виникає націоналістична течія. Вона утворилась як реакція на кризу культурницького руху українофільства. Зрозуміло, що глибинною причиною був колоніальний стан українського народу в Російській імперії. На початку 90-х років 19 століття у Києві організовано студентський гурток, до якого входив Микола Міхновський та інші. Цей гурток мав тісні відносини з провідними діячами українського руху. Із цього гуртка вийшли і майбутні засновники таємного братства тарасівців. Ще в 1891 році, під час перепису рухомого майна у Полтавській губернії, відомий українофіл Олександр Русов залучив до цієї роботи багатьох студентів. Саме тоді склався гурток із чотирьох студентів Івана Липи, Миколи Байздренка, Михайла Баськевича, Віталія Боровика. Улітку 1891 року вони, склавши клятву вірності ідеї визволення України на могилі Тараса Шевченка, заснували таємне товариство, члени якого згодом стали називати себе братством тарасівців. Першим прилюдним виступом братства стало читання промови на шевченківських роковинах у березні 1893 році у Харківському університеті. Того ж року вона була надрукована у галицькому часописі Правда під назвою «Професіон дюфуа молодих українців. Ідеї, висловлені у промові, навряд чи можна охарактеризувати як націоналістичні, самостійницькі, але на тлі аполітичного культурництва та загального занепаду українського громадсько-політичного руху вони виглядали справжнім національним радикалізмом. У промові вони проголошували, українці є окремою нацією. Як кожна нація, українці потребують національної волі для праці і поступу, повна автономія України, на той час на це гасло не відважувався ніхто, єдність українського народу це гасло стало зародком майбутньої концепції соборності української держави, негативне ставлення до Українофільства, культурництва, але водночас визнали його користь для національного руху. Радикалізм і екстремізм щодо відступників, необхідність українських шкіл, вживання української мови та інші ідеї братства знайшли своїх прихильників, але значного поширення не набули через різко негативне ставлення братчиків до інших течій українського руху та особисті якості лідера тарасівців Миколи Міхновського. Братство тарасівців було створено за принципами таємної організації і розбивалось на п'ятірки, які на середину х років 19-го століття діяли у Харкові, Одесі, Катеринославі, Полтаві, Чернігові та деяких інших містах. Члени братства проводили в основному організаційно-виховну роботу, спрямовану на формування національної самосвідомості. У 1893 році у Києві відбувся організаційний з'їзд братства, який можливо мав надати організації більш стрункої форми, але оскільки братство тарасівців не мало конкретної програми дій, а подекуди просто дублювало старе культурництво у своєрідних екстремальних формах, наприклад, демонстративне носіння національного одягу, воно стало занепадати. Наприкінці 90-х років 19-го століття воно фактично розпалося. Цьому сприяли і поліцейські переслідування членів організації.